25 вересня, час 15:55, французький жим, ось і так. Дивись, Витюк. Шабуров, будемо пробувати Георгіана поставити на місце, да. Ні, не принизить, на місце поставить. Цього в нього 80 на 10, хоча й четвертим підходом, чи 24-м у мене першим. Мо, так як він, на половину амплітуди. Так. Треба думати, то нічого.